Дорогі брати та сестри, я хочу разом з вами в цей час сказати слава Богу. Я хотів би сьогодні поговорити на тему, вона дуже простенька, я думаю, вона буде касатися всіх, і як малих дітей, як і старших, як і сімейних, як і молодь, як і всіх. Тема моя називається так: чи я люблю Бога? Або наскільки я люблю Бога. Я хотів би, щоб ми дійсно через це слово робили аналіз кожний для себе. Я його робив і продовжаю робити для себе. Але ми будемо дивитися в Слово Боже разом. І кожен із нас буде давати собі відповідь, наскільки він любить або вона любить Бога. Я хочу зачитати Йоанна, 14 глава. 21 вірш. Хто має заповіді мої і соблюдає їх, тот любить мене. А хто любить мене, тот возлюблен буде отцом моїм. І я возлюблю його, і явлюсь йому сам. Сьогодні ми всі розуміємо, що нас Бог полюбив. Якщо ми візьмемо цей золотий вірш Біблії, який говорить: «Ібо так возлюбив Бог мир, що отдав Сина Своєго Єдинородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную». Бог всіх любить на основанні цьому віршику, правда? Але я хотів би, щоб ми знайшли різницю, яка між цим віршом, що я прочитав, і цим віршом, що я процитував щено. Тут знову написує, що якщо людина буде мати заповіді Божі і буде виконувати їх, то написано: а хто має заповіді мої і соблюдає їх, тот любить мене. А хто любить мене, тот возлюблен буде отцом моїм, і я возлюблю його і явлюсь йому сам. Якщо так взяти, то ж Бог каже, що він вже нас всіх любить, правда? Тоді яка різниця між цією любов'ю, що він тут говорить, що якщо ви будете виконувати мої заповіді, тоді Отець мій возлюбить його, і я возлюблю його і явлюсь йому сам. Різниця заключається в цих двох. Одна любов, вона йде тільки в одну сторону. Яка вигода мені з того, якщо я буду любити Бога? Але якщо Бог буде любити мене, а я не буду любити Бога, як це життя закінчується? Бог всіх любить, правда? Але на основанні Божого Слова, що буде з тими людьми, які не полюбили Бога назад? Що буде з тими людьми, які не виконували Божих заповідей? Якраз в день нашої смерті або в день приходу Бога, оця любов, вона вже перестає. Оця любов, вона вже не має таку силу. Чому? Бо ми мали період. Ми мали, як сьогодні говориться, цей час відкритого вікна, який нам треба було скористуватися. Ми мали оцю можливість. Я хотів би, щоб ми іменно цим віршом: хто має заповіді мої і соблюдає їх, тот любить мене. Ми сьогодні будемо розсуждати разом на ті заповіді, що Бог нам уставив. Бо іменно по цих заповідях ми можемо дати собі відповідь, чи ми любимо Бога, чи ні. Я пам'ятаю з самого дитинства, я завжди собі казав: я люблю Бога. В мене ніколи такого в житті не було, що я собі думав: все, не люблю Бога. Не люблю церкву, не люблю Його Слово. Я завжди собі казав, що я люблю. Але є різниця між тим, що я собі казав, і як я поступав. Я говорив, бо були такі времена, що я говорив, що я люблю, але життя моє, воно не було таке. Але життя моє, воно не доказувало те, що я люблю. Я хотів би почати аналіз нашого життя із 10 заповідей. Ісус Христос, як Він прийшов на цю землю, Він сказав такі слова, що я не прийшов унічтожити або нарушити. Каже: але я прийшов, щоб виконати і ще й доповнити.
Давайте почнемо просто з заповідей Божих, які записано Ісход, 20 глава, із 3 вірша. Давайте просто будемо по одній заповіді зараз брати. Перша заповідь. «Да не буде у тебя других богов пред лицом моїм». Сам Бог каже, не можна, щоб в тебе було, якщо ти мене любиш, якщо ти будеш виконувати ці заповіді, то в тебе не може бути других богів, крім мене. І друга заповідь, я їх разом з'єднаю, вони дуже похожі, що «не делай себе кумірів і ніякого ізображення». Так само, як богів, не роби собі нічого, чому ти був би поклонявся, не роби собі ніяких картин, ніяких, може, щось таке, що ти з руками своїми зробиш, що ти будеш тому поклонятися, що то стане Богом тобі. Ми знаємо за різні, навіть взяти в Індії, як ми чули свідоцтва, ті, що їздили туди, що є люди, які просто поклоняються коровам, різним звірам, і здається, в нашій країні не можна побачити такого. От ти не знайдеш, що просто людина стоїть і поклоняється якійсь корові або різні тварині. А якщо придивитися, які ці принципи ідола, то ідол завжди, він забирає в тебе час. Він забирає твоє серце, він забирає твої думки. Якщо просто прирівняти такі явні речі, які можуть бути, от, наприклад, в нашому штаті, в Америці, ми часто бачимо, якщо говорити за ці куміри, що ми їдемо по дорозі і бачимо багато зеленого, синього. Оця пташечка намальована, люди ходять в футболках, там написані імена різні. Ми розуміємо, оце в нас є команда у цього штату. І в дуже багатьох людей воно так зроблено вже, що вони вже так за цим слідують. Воно таке вже велике щось має в їхньому житті, що не тільки воно время в них забирає, не тільки забирає їхні, може, сили, може, вони що купляють. Вони вже носять оці образи на собі. Вже, як то, я просто привів цей примір, бо він такий дуже явний. Я поняв сам особисто в моєму житті, я своїм братом, він теж часто стає за проповідь. І ми, як виростали, ми дуже любили спорт. І ми теж дуже часто подражали оцим командам. І я пам'ятаю такий, я мав свою любиму команду, він мав свою любиму баскетбольну команду. І ми ось сидимо на собранні, і ми думаємо, ми знаємо, що вони почти кожен день грають. І от сиджу на собранні, проповідується слово, а моє серце, воно там. А я думаю, а хто виграє? Ми прибігаємо додому, біжимо до комп'ютера, включаємо, дивимося оці повторення, як, хто виграв, хто. Але потім, як я дивлюся в Слово Боже, і читаю, що нехай не буде в тебе інших богів, то я розумію, що це мені не можна цього. Воно мене відвлікає від Бога. Воно, наоборот, робить те, що Бог не буде благоволити до мене, він не буде мати відкрите серце до мене. І тоді я роблю рішення, що мені таке не можна робити. Я привів цей примір, бо він такий дуже явний серед нас, що люди дуже явно, вони поставляють, роблять собі ці ізображення, вставляють перед собою ці куміри. Але стільки речей є таких, що вони сховані. Може то бути яка мода, може бути то різні речі, хтось якісь популярні люди, якась музика, щось різне. І це може овладівати нами, воно може робитися нашому Богу, нашим Богом. Але в Слові Божому написано, що не можна служити двом господам. Бо як іменно так само, як я приходив на собрання, і моє серце там було, так само буде і в кожного із нас. Якщо в мене буде два Бога, то я буду одного недолюблювати, а одного любити. Одному служити, а другому ні. Перша заповідь. І друга. Нехай в тебе не буде ніяких богів. Не роби собі ніяких кумірів. Не роби собі ніяких ізображеньів. Далі йдемо. Третя заповідь. Не произноси імені Господа, Бога твоєго, напрасно. Сьогодні дуже популярно, навіть серед християн, просто ім'я Боже, святе ім'я Боже, той, що пострадав за нас, той, що сотворив все, просто викидаємо, як будто всі слова. Дуже часто можна почути всякі слова, як люди кажуть, говорять або по-українськи, або по-англійськи, там «О Божечко», «О Боже мій», або «О май гаш», «О май гад», «О май лорд».
Ми дуже часто, навіть серед своїх людей, серед християн, ми чуємо ці слова. Але Бог, Він дав свою заповідь і сказав, щоб моє ім'я, воно не произносилося просто напрасно. Щоб ви не говорили його тоді, як його не треба говорити. І в цьому слові, в 20 главі, якщо ми будемо читати, Бог обіцяє, і Він каже, що така людина, якщо вона буде таке робити, вона не останеться ненаказана. Не робімо так, щоб на своє життя навлікати Боже наказання. Але давайте будемо старатися тоді, якщо ми свідчимо вживати Боже ім'я, якщо ми ділимося Божими чудесами, вживати, але просто так не вживати напрасно, просто так не брати святиню і не розкидувати її. Це третя заповідь. Четверта заповідь. Помні день суботній, щоби святіть його. Сьогодні ми не святкуємо день суботній, але якщо так розібратися, то після того, як Ісус воскрес, почали називати день воскресний, воскресіння, день недільний. Іменно після того перейшло від одного дня на другий день, в суботу. І навіть, може і правильно, я не бачу, як ті люди, що іменно присвячають в суботу, як в неділю роблять свої зібрання в суботу, вони так само, вони дуже правильно роблять. Вони, як вони бачають, так і вони поступають. Але я не бачу в цьому проблему, якщо ми перенесли в тому, що Ісус воскрес в день недільний, і замість суботи також сьомий день нашій є неділя. Ми стараємося присвящати цей день Богові. Ми стараємося не робити того, що ми, може, завжди робимо. Як добре тоді, коли ми так поступаємо. Я хотів би зачитати нам Ісая, 58 глава. В самому кінці 58 глави, що Бог обіщає для тих, які будуть старатися. Давайте візьмемо 58 глава Ісая, 13 з 13 вірша. «Если ти одержиш ногу твою ради суботи, от исполнения прихотей твоих во святой день мой, и будеш називати суботу отрадою, святым днем Господнім, чествуем им и почтишь ее тем, что не будешь заниматься обычными твоими делами, угождать твоей прихоти и пустословить, то будешь иметь радость в Господе. И я возведу тебя на высоты земли и дам вкусить тебе наследие Иакова, отца твоего. Уста Господни изрекли это». Бог, як Він створював землю, як створював люди, тварини, то Він робив це на протязі 6 днів. І рішив так, що от 7-й день Він буде одихати від своєї роботи. І Він також, я думаю, Він передбачив те, як люди будуть поступати. Представте так, якщо Бог не зробив б день, який посвятити Йому, то сьогодні хто любить працювати, хто любить робити, вони, напевно, на протязі цілого тижня просто робили б і робили б і робили. Але Бог так постановив, що один день в тиждень, Бог розділив наше життя на тижні, і Він сказав так, щоб один день в тиждень присвятити Йому, щоб не робити тих своїх обичних діл. І на основі оцього навіть місця, що я прочитав, дорогі брати і сестра, якщо ти будеш виділяти оцей один день, як ми робимо в неділю, якщо ти не будеш займатися своїми ділами, да, є такі роботи, що допомагають людям, в госпіталях роблять, або різні, що я не можу нічого сказати, бо люди їх хворіють і в суботу, і в неділю. Написано, що їм можна робити добро, сам Ісус сказав, в неділю або в суботу. В суботу, як там написано. Але якщо ми маємо цю можливість, якщо ми дійсно, чи є в нашому серці та, щоб виконувати цю заповідь і оцей один день виділяти, може не займатися якимсь, якщо ми часто можемо чути, що там пішли то спорт, рай, то те. А якщо посвятити цей день на те, щоб слідувати за Господом, щоб разом своїми сім'ями, щоб разом виконувати Боже Слово, щоб разом з'єднуватися, щоб разом ім'я Господнє іменно в цей день присвятити, то ми будемо бачити Боже благословіння в нашому житті. І слідуюча заповідь. Почитай отця твоєго і мать твою. Оця заповідь, вона в сьогоднішні времена
в сьогоднішні дні вона дуже-дуже якось пренебрігається. Дуже часто я просто свого життя, як я говорив з другими людьми, і така картина дуже часто спливає, що люди хочуть служити Богові, але не хочуть повинуватися своїм батькам. Люди готові їхати на місію, люди готові виділяти себе, жертвувати чимось своїм, але не хочуть слухатись своїм батькам, не хочуть поважати своїх батьків, не хочуть підкоратися своїм батькам. Я лише вспомнив таку історію, я хотів нам розказати чуть-чуть. Чомусь вона так запалася, це просто розмова була. Я говорив з однією людиною, і ця людина мені дуже розказувала, чого треба. От ми неправильно робимо, нам треба більше на місію виїжджати, нам треба так і так. Я просто чуть-чуть знаючи про цю людину, і я просто задав для цієї людини один вопрос. Кажу, можна я тобі задам лишній вопрос? Каже, пожалуйста, задавай. Кажу, от яке твоє відношення з твоїми батьками? Ця людина тако чуть-чуть подумала і сказала, це занадто лишній вопрос, я тобі не буду давати відповідь на цей вопрос. Я думаю, ви те саме поняли, що я поняв для себе. Яка польза того, якщо я буду йти проповідувати другим людям? Нести Боже Слово, а якщо Дух Святий не буде зі мною, Дух Святий перемінює серця людські. Якщо він не буде зі мною, то яка польза буде для тої людини? Яка польза, він не зможе, ти не зможеш передати без Духа Святого те Слово, яке він хоче передати? Так що діти, підростки, молодь, почитаємо своїх батьків, будемо послушні своїм батькам, бо без цього намарна наша праця для Бога. Слідуюча заповідь – не убивай. Шоста заповідь – це не вбивай. Вона для нас така зрозуміла, але якщо ми пригадаємо Матфія 5 глава, давайте можемо далі прочитати, Матфія 5 глава, 27 вірш. Я, верніше, щоб скорочувати час, перескажу. Там пише так, що Ісус каже, написано «не вбивай». Але я кажу вам, що кожен, хто гнівається на брата свого напрасно, або хто скаже на брата свого безумний або рака, тот подлежить синедріону, той подлежить гієні огненної. От Ісус додає до цієї заповіді, і він каже, що да, там може, ми, може, нікого не вбиваємо, але які наші розмови, як ми говоримо до свого брата? Як ми ставимося до своєї сестри, як ми ставимося, які наші слова, що ми говоримо? Якщо ти говориш, то ти підпадаєш під оцю саму заповідь, там, де він каже, не вбивай. Ісус її ще більше зробив, він ще додавив до неї, він ще її, якщо так сказати, ще більш таку конкретну зробив. Далі не можна говорити нічого поганого. Слідуюча заповідь, не прелюбодействуй. Ісус так само додає до цієї заповіді, і він каже, ну, написано, не прелюбодействуй. Але я вам кажу, що кожен, який буде навіть в своєму розумі грішити з кимось або думки собі допускати, той вже прелюбодействує в серці своєму. І ця заповідь для нас усіх, дорогі брати і сестри, давайте будемо тримати свої розуми, давайте будемо тримати своє життя в чистоті і в праведності, давайте будемо втікати від всього того, яке воно може осквернити нас, як Йосиф. Він не ждав, щоб боротися з тим, він втікав. Давайте будемо так робити, в кого діти є, так, щоб остерігати їх. Я якось говорив з братом і слухали одну проповідь. І оцей просвітер, він базуючись на багато ісповідях, він базуючись на багато тих людях, які приходять до нього, молодих людей. І він висловився такою фразою, каже, якщо молодому хлопцеві скажемо, якщо йому в молодому віці дати телефон, то він мусить бути ангел Гавриїл, щоб не зайти на ті погані сайти. Він мусить бути ангел Гавриїл, щоб не йти туди, не дивитися на те, що йому не потрібно. Ті діти, ті підростки, ті та молодь, яка виростає, якщо їм ще не треба. Батьки, помагайте, брати і сестри, помагайте один одному, щоб в них не було доступу, щоб помагайте боротися. Тому що оця спокуса, вона заходить скрізь. У нас дуже легко проникає в серця, і вона затуманює розум. І тоді ми бачимо, що і ця заповідь нарушається. Тоді не може бути любові до Бога, якщо не виконувати цієї заповіді. Слідуюча заповідь, восьма, не кради.
Вроді би так легко можна сказати з нашого життя, от просто не бери щось, яке не своє. Може, ми часто видно такі речі, що явно християни не крадуть, але знаходять способи, на які можна посягати, яке не своє. Я дуже вдячний Богові, що Він оставив нам таку історію, як тоді, коли прийшли іскушати Його і кажуть, як нам, щоб Він розсадив, чи правильно давати подати кесару. І Ісус сказав такі слова, віддайте кесареві для кесара, а потім віддайте Богові для Бога. Дуже часто із бумагами, і навіть з таксою, Social Security, із Financial Aid, дуже часто можна просто слухати в нашому християнстві історії, що люди зневажають це. І вони вроді би так, як державу, вроді би ніхто від цього не страдає. Але все одно, якщо це, я розумію так, якщо це не моє, якщо це я його не заслужив своєю працею, я не маю права на нього. Якщо це я не працював своїми руками, я не можу приймати це. Не можна так, що я, може, просто роблю на роботі скритно, а получаю також і від держави помощ, як будто я не роблю. Є різні способи, які можна йти проти цієї заповіді. Але, дорогі брати і сестри, давайте так, щоб все, що ми заробили, воно нехай буде наше. Тоді хай ми менше віддаємо Богові. Але лучше, моя така думка, що лучше менше віддати Богові і свого, чимж віддати більше Богові із того, що ти придбав нечесним способом. Нехай Бог благословить нас і дасть нам мудрості також і в цьому. Слідуюча заповідь. Не произноси ложного свідетельства на ближнього твоєго. Не говори те, що ти не знаєш точно. Не передавай, може якась інтересна, може ти говориш з другом і вже розмова йде до кінця, нема в тебе про що говорити. Якщо ти не знаєш точно, що то правдива інформація, якщо ти не знаєш точно, що це є так і амінь, що це є істинно, не говори. Скоріше, може, звернися до тієї людини, запитай, чи так правильно, чи дійсно це воно, постарайся допомогти. Але не будьмо тими людьми, які просто багато біди нароблюємо і просто із того, що ми неправильну інформацію передаємо. Сказали, вроді би не подумали, вроді би щось не сказали або пересказали, і воно, велика проблема робиться. Будьмо осторожні в наших словах. Не говоримо нічого лишнього. Не говоримо того, що не збудовує нашого ближнього. І давайте, і ми зможемо в цій заповіді також проявити свою любов до Бога. І 10-та заповідь. Не желай дома ближнього твоєго. Не жени ближнього, не то, що він має. Дуже часто християни половляються на цьому, що те, що являється у ближнього, у свого сусіда. От, наприклад, зараз я в прошлому році женився, і я не тільки я, але другі сім'ї. І я можу просто дивитися, так, той женився, той собі почав хату строїти, той собі хату купив або щось. Я можу так запалитися завістю, і все, і моє. І буду, може, якось недолюблювати ту людину, або собі старатися, як в Слові Божому каже, що такі люди, вони, хто бажає обагатіти, вони впадають в розлічні іскушення. От просто, може, перестають в собрання ходити, перестають те і інше. Просто із-за того, от побажав, побачив свого ближнього, і тоді просто падають із-за цього, що подивився, понаравилося, не можеш собі дозволити, не можеш собі взяти, і все, і почалося. Не бажай, благословляй своїх ближніх. Якщо в нього лучше щось є, як в тебе, якщо щось в неї лучше є, як в тебе, благослови їх, нехай Бог благословить ще далі, хай в їхньому житті буде і фінансове благословіння, і друге благословіння. Але ти розумій себе, розумій, що в тебе є, розумій, що тобі треба для життя. Апостол Павло, він каже, що, і має ще пропитання, нехай буде довольний. Якщо ти маєш в чому вдіятися, не маєш що, чим наїстися, будь довольний. Бог дає більше, ще більше дякуй Богові. Але нікого не бажай того, що є в ближнього тебе. Оце ми так пробіглися 10 заповідей. Але ми бачимо, їх можна дуже легко. Я просто взяв так, щоб ми кожен вдумувалися в своєму житті, в кожну цю заповідь. Але оці заповіді, якщо, як підходить до Ісуса, вже воно було зачитано сьогодні, сказав Ісус, яка найбільша заповідь? От як саме, що саме важне, як це треба тобі служити? І я хотів би, щоб ми це місце прочитали. Марка, 12 глава, 29 вірш.
Марка 12 глава, 29 вірш. Ісус відповідає йому: «Первая із всіх заповідей, слушай, Ізраїль, Господь Бог наш, єсть Господь єдиний. І возлюби Господа Бога твоєго всім серцем твоїм, і всією душою твоєю, і всім розумінням твоїм, і всією крепостю твоєю». Вот первая заповідь. Вторая подобна ей: «Возлюби ближнего твоего, как самого себя». Иной больше сих заповедей нет. Якщо ми так розберемося, для християнської людини, для християнина, для християнки, оці заповіді, вони просто як перевірання. Якщо Дух Святий живе в нас, якщо в нас чиста, незаплямлена совість, воно саме по собі, ми будемо розуміти це. Дух Святий буде нам давати розуміти, що правильно, що неправильно. І в цьому вірші, що я зачитав, воно все являється в цьому вірші. Возлюби Бога твого всім серцем твоїм, всією душею, всією крепостю, всім розумінням твоїм. Якщо ти будеш любити Бога, всіми твоїми силами ти будеш старатися робити. Якщо ти будеш любити всім своїм серцем, твоє серце не буде прилипати до чогось іншого. Якщо ти будеш любити свого ближнього, ти ніколи не будеш хотіти щось проти нього зробити. І воно все так разом з'єднується. Є різні заповіді, ще другі. Все Боже Слово можна взяти як заповідь для нас. Бог уставив Біблія. Це є для нас заповідь, як нам треба поступати. Якщо ми вернемося до першого вірша, якого я прочитав, давайте разом знову прочитаємо Іоанна, 14 глава, 21 вірш. «Кто имеет заповіді мої і соблюдает їх, тот любит меня». Тепер, дорогі браті і сестра, ми так пройшлися по цих заповідях, може забистро, але кожен із нас ще, може я ще не сказав, але на вашу думку прийшло якесь місце. Дайте собі оцінку, любите ви Бога чи ні. Я собі даю оцінку, чи я люблю Бога чи ні. Але не будемо обманувати самі себе і Бога. Не будемо казати, що я люблю Бога, якщо моє життя, воно не соответствує Божому Слову. Не будемо казати, що я люблю Бога, якщо моє життя, я просто, мені все одно, як я живу. Давайте будемо старатися. Абсолютно все важно. Абсолютно все в нашому житті важно. Від одягу до слів, до поступків, до куди ми йдемо, що ми робимо. Абсолютно все важно. І треба звішувати на основанні Божого Слова. Мій заклик сьогодні до нас. Наше зібрання сьогодні по домам наших. Сьогодні ми не йдемо як церквою, а йдемо як своїми сім'ями. Кожен і мусить дати собі відповідь. Але обіцянка, я хотів би, щоб ми зрозуміли, яка обіцянка того, якщо ми будемо виконувати Божі заповіді. Каже: «А хто любить мене, тот возлюблен буде отцом моїм, і я возлюблю його, і явлюсь йому сам». Там, де ви є, в своїх домах, якщо ви будете старатися, якщо ми всі будемо старатися виконувати Божі заповіді, виконувати Боже Слово, Бог буде являтися нам, Бог буде являтися вам, в ваших домах. Він буде благословляти вас, нас, наші сім'ї, буде благословляти дітей, буде благословляти наших дідусів, бабусів, всіх нас Він буде благословляти, Він буде нас вести, Він буде свою руку тримати над нами. Але, дорогі брати і сестра, давайте не настільки на словах наших, а на ділах будемо любити Бога. І оставляю цей останній вірш, Іоанна, 15 глава, 13 вірш. «Нет больше той любви, как если кто положит душу свою за друзей своих». Давайте самі себе віддамо наші душі, будемо старатися менше заботитися про себе, але так, щоб віддати своє тіло, віддати себе для Бога, полюбити Бога від щирого серця і виконувати Його заповіді. Нехай ім'я Боже буде в цьому слові прославлено. Амінь.